Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі. Сьогодні якраз починаємо Великий тиждень з неділі страстей Христових, або як інакше говоримо, з неділі Пальмової, Вербної. Сьогодні читаємо Євангелію від Святого Луки, розділі 22 і 23. Це довгий уривок Євангелія, прочитаємо початок його. Коли настала година, Ісус сів при столі з апостолами, і Він сказав їм: «Я дуже забажав спожити з вами цю Пасху, перш ніж страждатиму. Кажу бо вам, що вже не буду споживати її, аж поки вона не сповниться в Божому царстві». І взявши чашу, промовив подяку і сказав: «Візьміть її, це й поділіть між собою. Кажу бо вам, що не питиму відтепер з плоду виноградної лози, аж доки не прийде Царство Боже». І взявши хліб, промовив подяку, розламав і дав їм, кажучи: «Це тіло моє, яке за вас віддається, це чиніть на мій спомин». Так само й чашу по вечері, кажучи: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається. Ось і рука того, хто видає мене, зі мною на столі. Хоча син людський йде, як призначено, але горе тій людині, якою він віддається». І вони почали з'ясовувати між собою, хто з них міг би бути тим, то це мав би зробити. Дорогі брати і сестри, починаємо від опису Тайної вечері, коли Ісус Христос разом зі своїми учнями, з апостолами переживає останні хвилини спільноти. Чуємо слова дуже важкі. «Ось і рука того, хто видає мене, зі мною на столі». Слова самого майже початку Євангелія викликають глибокий смуток, показують превелику самотність Божого Сина. Адже бути виданим спричиняє біль, ми це знаємо. Але бути виданим кимось, хто самий близький, спричиняє майже духовну смерть. Проникнення спису у сам середок душі. Залишається тиша, можемо сказати. І ця тиша, яка супроводжує Ісуса пізніше під час Його муки, може бути для деяких незрозуміла. Народжується запитання, чому Він не захищається? По-людськи ця тиша показує глибину страждання, яке бере початок, власне, зі зради. Така мертва тиша сьогодні призиває всіх, які страждають з приводу близьких людей, найближчих, яких рука на столі, тобто, власне, поруч, близько. Така мертва тиша сьогодні призиває всіх використаних і покинутих, зраджених чоловіків і жінок у своїх подружжях, забутих батьків, залишених дітей. Цієї мертвої тиші сьогодні повні ніби звичайні оселя, будинки престарілих, інтернати, дитячі будинки. Неї повні на лиці також і, здається, усміхнені люди. Ось рука того, хто видає мене, зі мною на столі, говорить Ісус Христос до своїх апостолів, до своїх братів, можемо сказати, до тих, яких Він сам вибрав, щоб Його наслідували, щоб Йому товаришували, щоб Його супроводжували. Що можна сказати у таку хвилину?
коли один з найближчих збирається його продати, зрадити. Така хвилина в житті сучасної людини, хвилина зради може інколи тривати роками. Мертва тиша розриває тоді серце. У неділю страстей Господніх хочемо просити Господа Бога особливо, власне, за тих людей, які в своєму житті досвідчили зради з приводу найближчих. І хочемо молитися разом з ними. Ісусе Христе, дозволь мені сьогодні з'єднати мою тишу з Твоєю. Дай мені благодать зрозуміти, що Ти мене кличеш на вічну трапезу, де на столі появиться лише пробита Твоя рука та того, хто у цьому буде подібний Тобі. І тоді надіємося, скажеш до нас, ось рука того, хто підтримує мене зі мною на столі. Дай нам, Господи Боже, пережити цей великий тиждень, будучи підтримкою для своїх найближчих, для тих, які йдуть разом з нами хресною дорогою. Щоб ми ніколи не стали близькими, але тільки фізично, а в глибині серця були віддаленими, далекими. Відкрий наші серця, Господи Боже, щоб завжди відповідати на потреби тих, які поруч нас.